Тернопіль матиме свою футбольну академію. Новостворений заклад належатиме до мережі комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Це стане ще одним місцем, де юні тернополяни зможуть розвивати свої футбольні навички. Ми бачимо тенденцію до підвищення попиту до занять футболом серед дітей. Це і цифра, яка є у нас в ДЮША, це понад 500 дітей, які займаються в нашій дитячо-юнацькій спортивній школі з футболу та інших ігрових видів спорту. А також і активний розвиток приватних футбольних шкіл, що говорить про те, що все більше і більше дітей хотіли б займатися футболом. Зважаючи на попит, футбол вирішили виділити з-поміж інших видів спорту в окремий напрямок. За основу взяли ініційований Віталієм Мариновським проєкт створення футбольної академії «Тернопіль». Крім того, що наша сім'я живе футболом вже не один десяток років, я являюсь батьком одного з футболістів юних, який займається в ДЮСШ. І знаю всі добрі сторони і не дуже, які на сьогоднішній день є. В тому стані, в якому воно було там образно до цього року, все було гарно, чудово, але перспектива все-таки буде тоді, коли ми почнемо і створимо академію, створимо спецкласи, які я якби пропоную зробити в школах. Я пропоную зробити в цьому проєкті такі речі, які би працювали на благо футболу. А футбол, знову ж таки, і представники, і футболісти прославляли наше місто. Виокремлення футболу зі структури дитячо-юнацької спортивної школи з футболу та інших ігрових видів спорту і створення футбольної академії «Тернопіль», вважають у міській раді, дасть можливість не лише продовжити розвивати футбол, але й належну увагу приділити гандболу, баскетболу, волейболу та іншим ігровим видам спорту. Це позитивна динаміка. Ми збільшуємо кількість дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Якщо дивитися, аналізувати ситуацію в Україні, то в багатьох містах школи закриваються, а в нас відкривається. Тому що в теперішньому стані, як функціонує наша ДЮША з футболу та інших ігрових видів спорту, великий акцент приділяється футболу, і ми б не хотіли, щоб інші ігрові види спорту знаходилися в тіні футболу. Сьогодні депутати це рішення підтримали на сесії. З новою назвою брати участь у змаганнях юні спортсмени розпочнуть вже з нового футбольного сезону.